Привіт на каналі Вероничка. Сьогодні ми відкриваємо такий набір класний для творчості. Шоколадна фабрика. Відкриваємо, Доня? Відкриваємо. У нас такий класний набір для творчості. Шоколадна фабрика. І дивимо, що там. Що там всередині. Давай, Доня, покажемо нашим підписникам. Давай. Ось такі у нас красиві формочки. Копійочки, сердечка і квіточки. І цукерки круглі, і такі подовгасті. Красиві. Ой, впала. Що ще в нас є? Ось такі красиві упаковочки для цукерків, так? Це ми потім будемо дивитися. Так, таких багато-багато упаковочок, багато-багато різних. Так, мама нам допомагає забрати упаковочки. Ось така красива книжечка, шоколадна фабрика. Що тут є в цій книжці? Тут є історія шоколаду. Історія шоколаду, виробництво шоколаду. А Вероничка розказує, які ж там в нас є формочки. Це є чічі формочки і є сердечко формочки. Квіточки і сердечки, так? Так. Ще які є? Копії і горошки. Копійки і горошки. Горошки які є? Круглі? Сердечко. А чи шотка? Чекаєшки такі. Це овальні такі, так? Цукерочки. Класні цукерочки. Так, книжечку ми закриваємо, ми потім будемо читати, так? Які можна робити сердечка, копійки, круглі, різні кольори, шоколаду, білий і коричневий, і різні оформлення. Так, що ще в нас є? Ще у нас є ось така шоколадка, яку ми будемо топити, так? І будемо заливати цим шоколадом наші формочки. Красиві, так? Що ще є в коробочці? Ще ми знайшли у коробочці. Що у тебе є, Доня, в ручках? Такі. Ой, це такі красиві упаковки, так? Ну давай подивимося, що це за упаковки такі. Показуй, відкривай. Це такі спеціальні упаковочки для цукерків, так? Так. Що ще там у нас є? Ну, відкриваємо далі коробочку. Такі палички, лілечки. Такі є ще палички, щоб можна було запихати їх у форму. І наші цукерочки були на паличках, так? І? Що ще там є, Доня? Такі палички. Попадли наші палички, будемо їх мити. І ще такі у нас є красиві стрічки, так? Щоб переплітати наші цукерки, щоб позав'язувати, щоб вийшли гарні цукерки. Все? Що ще є в коробці? Вороничка. Пусто. Пусто? Давай тато подивиться, може ще щось знайде. Ні, дійсно тут пусто. Ну що, готуємо наш шоколад, так? Так. Тато. Що знає? Помагай мені. Помагає. Вероничка вже починає накладати цукерочки наші. Це твій шоколад. Моя ложечка вже бруднула. Бруднула твоя ложечка вже. Ти накладаєш квіточки, так? А тато взяв ножнички і буде накладати з білого шоколаду. Давай сердечко, наприклад. Так, от накладаємо. Ой-ой-ой-ой-ой, в тата сталася аварія. Треба ще одну ложечку. Беремо ще одну ложечку. Так, продовжуємо накладати нашу формочку. Щось у нас так досі виходить. Дуже красиво з тобою. Так. Так, сердечко у нас ніби вийшло. Наші кульочки потріскали. Ідея не вдалася. Насправді в інструкції пише зовсім по-іншому. Пише робити баню. Наливати. Так, робити баню. Насипати крихти шоколаду у тарілочку і тоді робити баню. У більшу тарілку наливати кип'яток і так залишати на 5 хвилин. Ми робимо по-іншому. Я баню роблю. Ми не робимо баню, ми робимо цукерочки. Давай, тато, що накладає з білого шоколаду, може отакі горошки. Ось такі горошечки маленькі. Так, так. Трошки форма наша чомусь перекошена. Попалась нам. Ось такі горошки. Ми потім це все поправимо, коли шоколад почне підстигати. Ще зробимо такими довгими цукерками.
тут я забираю. Взагалі тут, Доня, шоколад можна просто облизати. І дамо трошки білого шоколаду ось сюди, в такій формочці. Якщо шоколад змішається, випадково буде нічого страшного. Цукерки просто вийшли трохи кольоровими. Так. Отакий цукерок, потім поправимо. Гарніше зробимо. Так. Пише в книжці, що шоколад стигне дуже швидко. Дуже смачний шоколад, тому треба працювати. Тата, пальчики поставити шоколадами. Давай, Доня, я тобі трошки допоможу. Накладаємо чорний шоколад. Квіточки, так? Давай. Капаємо сюди, я трошки. Чорний шоколад краще розтопився. Шоколадка Рошен. І саме не поїжджаюча. У тебе дуже красиво виходить, Донечка. Та тебе погано поїжджаю. У мене погано виходить. А мене? Коментує. Вероничка дуже гарно коментує, накладає шоколад. Давай трошки в копійки, Вероничка. Тоді в нас 1 гривня, 50 копійочок і 25 копійок. Давай накладаємо в копійки трошки шоколаду. Накладай в цю копійку. Так. Копійочки. Тато накладає, ми вже пробруднили усі свої руки. Потім будемо ці шоколадки мити, не мити, а їсти. Потім свої руки будемо мити. Потім будемо ручки додати. Мити. Так. Так. Ще трошки шоколаду у Вероничці залишається, так? Тато відкриває наступний пакетик. Ми в пакетиках таких розтопили шоколадку. Попробуємо з наступного пакетика отак наливати. Не поїцяй. О, пішла шоколадка. Так. Так. Так набагато швидше. Так. Так. Ти бачиш, як ти. Давай я тобі в твої 25 копійок отак налию шоколадки. Щоб було швидше, так? Одної плитки шоколаду для нашої творчості замало виявилось. Замало. Потрібно трошки більше. Напевно, треба дві. Взагалі треба читати інструкцію. Так. Але так як ми інструкцію не читали. Як змійовочка. Мама попросила, щоб ми зробили таку гарну квіточку. Серединка в нас, можливо, вийде біла, а по боках будуть пелюстки коричневі. Попробуємо, що в нас вийде. Так, останні капельки. Я закиті, я бігі. Так, шоколадки нам не стало. Ще чуть-чуть Вероничка має. І закінчуємо наші цукерочки. Так, ще трошки тут дамо. Трошки позичимо з цієї. Цієї квіточки. Тут забагато вже, так? Забагато. Форму можна буде використовувати ще багато-багато раз. Гарно її помити. І робити цукерки знову і знову. Сердечко тебе. Формочка. Давай копійки так наші загладимо, так? Так. Квіточки, щоб були гарні. Тут гарні копійки. Можливо, ми шоколад занадто розтопили. Це гарна, Доня. Все не вмазано. Дуже гарненько. Давай ще так покрутимо, ще оці цукерки, так. Дуже смачний шоколад, правда, Вероничка? Шоколад Рошен, фірма нашого президента. Рекламою ми не займаємось. Щось таке поперетягуємо, може вийде ще один цукерочок. Так. Тут трошки забрати. Така вийшла з нас трошки каша. Ми будемо щепати вазу посипочку. І чайну посипочку. Ми нагадаємо, що ми робимо цукерочки такі красиві, так? Так, що там можна щепати вазу посипочку. Ми вирішили, що ми... Ще казаємо посипочку, ми будемо на чайну щепати. Добре, ми вирішили, що ми наші цукерки, які ми робимо, посипемо зараз присипочками, так? І сипемо. На білі цукерки сипемо розову присипку. Ручками можна, Вероничка. Дивись, отак, трошки ручками. Так, посипемо красиво. Давай сип ще. А на чорні цукерочки посипемо ще ось такої чорної присипочки. Сип, Донь. Отак, щоб було красиво, так? Немножко.
Вероничка, звичайно, переборщує з присипчиком, зараз тато їй допоможе. Привіт, Вероничка, такі посипочки. Вероничка посипала присипочки на цукерки. Тато поможе їй ще на декілька цукерків посипати ось такі присипочки. Так, щоб було у нас красиво, так? І ми зараз зробимо ще цукерки на паличці. В комплекті були палички. Ми зараз зробимо красиві цукерки на паличках. Так, посипаємо присипочкою. Трошки десь так рожевий дамо. Поекспериментуємо. На копійки дамо присипочки. І на квіточки, так? Різної присипочки насипимо, щоб було красиво. Так, тут трішки і ще Вероничка. Де ще? Покажи, де що насипати. І давай тут трошки. Так. І тут. Все. Присипочки ми насипали. І тепер вставляємо такі шпажки, цукерки. Пробуємо. Які робимо цукерочки? Вероничка, я думаю, що гарні будуть такі шарики. Ось такий білий шарик. Давай. Вже не треба сипати присипочку. Ось зробимо такий шарик на паличці. Так. Давай зробимо квіточку, копійку. Я не знаю, чи буде копійка гарна. Давай краще квіточку. Давай. Давай так. Дивись. Тобі допоможе. Ось так копійку робимо. Ось така копійка ще. Копійку яку? Давай цю середню. 50 копійок. Да. У нас буде красива гриня, ми її запакуємо на подарок. Так, ще мами. І ось таку зробимо. Привіт-привіт на каналі Вероничка. Я поставила палички, такі трошки посипила з посипками. І так возимо їм і шоколадами. Я набаю трошки чорного і білі посипила. Такі вози. Я немножко набаю я такого чорного шоколадку. І немножко розового шоколадку. Одним словом, ви зрозуміли, що Вероничка зробила всього понімножка. Я вам перекладу, що ми зробили ось такі на паличках цукерки. Сердечко, квіточку і круглу таку цукерочку. Посипали присипочками шоколад. І зараз цей шоколад відправляємо в холодильник. Де він має в нас застигнути. І через хвилин, напевно, 10, якщо може потрібно буде більше, ми його витягнемо і вам покажемо. Па-па! Привіт-привіт на каналі Вероничка. Сьогодні ми робили цукерочки з набору для творчості. Шоколадна фабрика. Зараз будемо гамати цукерочки. Значить, ми залили у формочки шоколад. Тепер шоколад уже в холодильнику вистиг. І ми їх починаємо відкривати. Починаємо? Витягуємо. Будемо. Давай. Так, тато витягує перше. Пробуємо. Так, вийшла у нас така капелька. Дивись, Даня. Красива? Так. Давай попробуємо витягнути ось таку з паличкою білу. Так. Клас. Подивись. А ззаді? Ззаді ми посипали таким гарним шоколадом розового кольору. Так? Клас. Ставимо на тарілочку. Витягуємо далі. Капелька вийшла знову. Ой, яка клас. Подивись, Даня. Красиво, правда? Так, витягуємо тепер. А давай попробуємо витягнути нашу монетку. Давай. Не просто так. Акуратно. І вийшло з нас таких 25 копійочок. Клас. Ставимо, тому що шоколад вже топиться. Дуже довго не стояв в холодильнику просто, так? Так, витягуємо. Такі смачні цукерочки. Витягуємо наші квіточки. Квіточки. Так, вийшла така квіточка у нас. Красива. Ставимо на тарілочку, поки вони не розтопилися. Так, перевертай. Щоб було видно. Дуже смачно. Ням-ням-ням. Витягуємо ще такий цукерок, посипаний чорним шоколадом. По замовленні мами, з цієї квіточки серединка біла. Красиво. Дивись, Даня. Класно? Дуже красиво. Так, витягуємо далі. І чорний цукерочок, посипаний такими красивими присипочками. Так, ой-ой-ой, паде. Став. Так, тепер витягуємо. Давай подивимося, як у нас вийшли сердечка наші. Хоп. Так, ось таке сердечко у нас вийшло. Подивись. Клас.
Так, ще одне сердечко таке красиве. Так, ось таке, ой, тато вже вимостив. Ось таке класне сердечко, бачиш? Бачу. Ще залишилась у нас одна квіточка. Ось така. З булькою всередині. Витягуємо 1 гривню. Дуже приємно, що це гривні, а не долари або ще там щось. Наша українська 1 гривня. Красива. Дивись там, бачиш? Це подаруємо мамі. Велику таку медальку. Ставимо тарілочку. Витягуємо наші капельки. Присипка трошки сипеться, ось така капелька в нас вийшла. Класно. Витягуємо наші кульки. Такі красиві. Кулечки. Ще 1 кулька. Іграшки вийшли точно такі самі. Не іграшки, а цукерочки. Такі самі, як на картинці, на упаковці. Так. Ось така капелька білого кольору. Ще такі 3 капельки. Так, пирнічко вже смакує. Таких 50 копійок. Ось такі. І ще 1 остання капелька. Сьогодні ми відкривали набір для творчості «Шоколадна фабрика». І у нас з Вероничкою вийшли ось такі красиві цукерки. Дай мені подарунки, і я буду показати. Та дай мені. А у наступній частині, №2, канал «Веронічка Шоколадна фабрика», ми приготуємо для вас подарунки. Усі ці цукерки запакуємо у подарунки. А зараз ми кажемо усім «Па-па-па-па!» Заходьте на канал Веронічка, підписуйтесь та ставте лайки. Па-па! Па-па! Смішно! Смачного!